Наскільки ймовірно, що ми визнаємо це, що дуже різні люди зайшли від «Слуги народу» до парламенту. Наскільки ймовірно, що в цій монобільшості оця різність, так, і буде тою противагою всередині партії, всередині тих людей, які хочуть приймати інші закони, які, ну, можливо, неприйнятні для України. От як ви відчуваєте? Чи у вас все-таки є централізація, є чітке керівництво в партії? Як загалом це відбувається? Ви знаєте, перше, все-таки хочеться сказати, не можна говорити вже, що всі є погані. Нам треба побачити роботу. Ще ніхто нічого не зробив, ані поганого, ані доброго. Ще не приступили до роботи. Щодо вашого питання, я впевнена, що кожен депутат і то, що вони є різні, це також є добре, це не завжди є погано. Ми також тут всі присутні, всі є різні. Саме основне – це то, чого хочуть досягти. Та? А власне, досягнення і бажання є процвітання України. Не боротьба, а перемогти врешті-решт корупцію, правдиві реформи, реальні, а не названі. Оце має об'єднувати і об'єднує тих всіх людей. Тарас, ми маємо дати їм шанс і побачити, і оцінювати.